43-му році на другому фронті китайці гасали на похожих машинах. Ото, щоб вибити зі строю машини, тихенько підходиш, обсикаєш заднє колесо і все, машина більше не їде. Помню, були катюші. Ото сидять німці в окопах, ти тільки акуратненько з-під ліска так шварк-шварк-шварк-шварк підходиш і жереш шашлички з німців. Ото помню, у нас у 33-му отака штука була замість туалету. Ховатися от вовків так шикарно вдає було. Ето ужас в такій машині. Ми на Дунаї ходили рибу ловити. Ото спустишся в воду, жахнеш на 30 метрів поперед себе. Вона вспливає, вспливає, тільки нахапав, нахапав і назад. Ні, я мені це вже знайшов. Хотіться немножко. Чте, гарна штука. Ото коли всі ці рельси ще є, виганяєш такого танка на рельси. І по німцям шварк, шварк.